9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Проросійські найманці 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Атакували з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під ворожий обстріл потрапили наші військові неподалік Березового, Водяного, Травневого та Кримського. Сьогодні окупанти здійснили 2 обстріли, били у районі Золотого та Миколаївки. Українська сторона не має принципових заперечень по суті так званої формули Штайнмаєра щодо місцевих виборів. Проте реалізація цієї формули можлива лише за певних умов. Про це за підсумками засідання тимчасової контактної групи у Мінську написала прес-секретарка представника України Леоніда Кучми. Серед умов, зокрема, цілковите припинення вогню, забезпечення ефективного моніторингу ОБСЄ, виведення з території України іноземних військ і військової техніки. Українська сторона підтвердила готовність до розведення сил та засобів у районі Золотого та Петрівського. Водночас російська заблокувала визначення можливої дати розведення. Чоловіку, що погрожував підірвати міст метро у Києві, загрожує довічне ув'язнення. Про це повідомили у Нацполіції. Правоохоронці не виключають, що затриманий був під дією наркотиків. Спецоперація тривала кілька годин. Врешті силовики пішли на штурм і затримали терориста. Докладніше про надзвичайну подію на столичному мосту метро. Далі в сюжеті. 16:00 міст метро. Звичайний рух транспорту перекриває чоловік у камуфляжі. Посеред мосту він зупиняє свій білий Opel, виходить зі зброєю і погрожує підірвати усю конструкцію. Була введена поліцейська операція «Грім». Видвинулись наші спецпідрозділи, КОРД. 2 райуправління було піднято по тривозі. Національна гвардія на аеродромі за наказом міністра і Національної гвардії знаходився гелікоптер також групою затримання. Уже за кілька хвилин рух транспорту паралізований. Червона лінія метро функціонує частково у місті затори. Поліція запускає дрон та зловмисник його розстрілює. Особа встановлена, іде поліцейська операція. Оскільки зловмисник озброєний і з такими серйозними злочинними намірами, він відкривав вогонь. Зловмисником виявився 42-річний колишній військовослужбовець Олексій Белько, уроджений з Криму. Він бувший військовослужбовець, був бувший військовослужбовець, було звільнено його. 3 місяці тому в нього вже вилучалась вибухівка, тому ми цілком вважали і були впевнені на етапі операції, що його погрози реальні і, виходячи з цього, планували всі свої дії. Ніяких нерозумних вимог, ніяких якихось зв'язаних думок від нього не було. На місці працюють 300 правоохоронців, Нацполіція та спецпризначенці. Прибуває мер столиці Віталій Кличко, очільник МВС Арсен Аваков та голова Нацполіції Києва Андрій Крищенко. Після 3 годин напруження на міст виїздить броньована техніка. За 10 хвилин, за словами правоохоронців, горе-терорист здається. Зараз вже людина, яка перегородила мост, вже доставлена в відділення поліції, затримана. І, дякуючи Богу, без жертв і без якихось втрат. Операцію проводив спецпідрозділ Національної поліції, корпус оперативно-раптової дії, КОРД під керуванням всієї операції генерала Кріщенка, голови Київського главка, заступника голови Національної поліції. Справу кваліфікували за статтею «Підготовка теракту». Навіщо чоловік заблокував рух в столиці та погрожував підірвати міст, поки що невідомо. За словами правоохоронців, найімовірніше, він перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Це має встановити слідство. Магда Краєвяз, Лариса Зубенко, Василь Мановщиков, новини, телеканал «Інтер». Тристоронні перемовини за участі України, Росії та ЄС сьогодні відбудуться у Брюсселі. Українську делегацію очолює міністр енергетики Олексій Оржель. Сторони спробують домовитися щодо нового контракту на транзит російського газу через Україну до Європи. Попередні, які погодили ще 10 років тому, завершуються наприкінці року. У Болгарії збудують газогін, що постачатиме російське паливо в обхід України. Відповідний контракт на понад $1 мільярд державний газовий оператор підписав із Саудівською Аравією. Майже 1500-кілометровий трубопровід подаватиме паливо до Сербії, Угорщини та Австрії, як відгалуження турецького потоку. Його раніше побудували для того, щоб доставляти російський природний газ до Туреччини та Європи.
Деснянському районі столиці хтось цілеспрямовано знищує ліс. Торік 400 дерев невідомі отруїли хімікатами. Цього року майже стільки ж згоріли під час пожежі. Кому заважає лісова ділянка, з'ясовувала Анастасія Старовойт. На цьому відео видно, як край дороги палає чимала площа лісових насаджень. Це частина парку неподалік київської станції метро «Лісова». Кілька днів тому з понад 3,5 гектарів лісопарку вигорів майже гектар. Найімовірніше, це підпал, тому що почало горіти, скажімо так, використовуючи напрям вітру, тобто з підвітряної частини загорілося, і далі воно буквально за 15 хвилин. Уже другий рік поспіль невідомі частинами знищують ліс саме у цьому районі, не гребуючи злочинними засобами. В листопаді на цій ділянці тоді було пошкоджено і висохло десь порядка 400 дерев. Пізніше, в листопаді минулого року, також раненько, десь 7-7.30 годин ранку, тут невідомим особам було зрізано порядка 130 дерев. У такі випадковості не вірять і місцеві активісти. На нашу думку, це все робиться для того, щоб пізніше, після видалення тут всіх цих дерев, цю територію вивести із території статусу лісу і сказати, що тут є звичайний пустир, на якому можна збудувати інші комплекси житлові або торгівельно-офісні. Після пожежі громадські активісти опублікували у соцмережах світлини із планами будівництва. Стверджують, це майбутній торгівельно-розважальний комплекс, який має з'явитися біля метро «Лісова». Забудовник хоче, згідно проєктної документації, на цій території, де зараз були спалені дерева, побудувати багатоповерховий паркінг, де будуть розміщуватись транспортні засоби. На наш запит, чи дійсно на місці лісопарку виросте черговий торгівельний комплекс із паркінгом, у КМДА відповіли, дозвіл вони надавали, але примусово через суд і лише на частині території. Заявнику будівництва «Товжинсан» надано містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкта будівництва багатофункціонального торгівельно-розважального центру з паркінгом та реконструкції площі біля станції метро «Лісова». Тим часом площа навколо будівництва зростає, і лісничі, і активісти мають намір боротися за цю ділянку. Наразі чекають дозволу на очищення території від залишків пошкоджених дерев, аби висадити молоді саджанці. Ліс із них виросте років за 60. Анастасія Старовойт, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». У Чернівцях відбувся дитячий інклюзивний флешмоб. Малеча з особливими потребами співала і танцювала на площі у центрі міста. І усе, щоб привернути увагу чиновників до їхніх проблем. Продовжать мої колеги. Тетяні 42. Разом із чоловіком виховують 12 діток. Двоє з них з особливими потребами. Жінка пригадує, коли дізналася про діагноз найменшої доньки, ледь не опустила руки. У дівчинки синдром Дауна і ще кілька супутніх хвороб. Я би хотіла, щоб наші чиновники пішли до таких сімей, в сім'ї, і побачили, як воно, і дійсно, реально побачили, скільки тратиться на ліки, скільки на одежу, скільки на їжу. Не тільки дітки з інвалідністю, а й багатодітні сім'ї. Подружжя вчилося долати труднощі та шукали таких же батьків. Лише на Буковині щороку інвалідність отримують понад 400 дітей. Аби зблизити такі сім'ї, в місті вирішили влаштувати волонтерську акцію. Ми розуміємо, що є бар'єри, да, психологічні, навіть фізичні можна подолати, просто, ну, скажімо так, виділивши фінанси, да, на це. А бар'єри психологічні, вони долаються значно важче. І флешмоб буде спрямований на подолання цих психологічних бар'єрів. Діти з вадами слуху, а також особливими освітніми потребами, зібралися на Соборній площі Чернівців. Разом виконують пісню про Україну мовою жестів. Доля моя! Звичайно, їм це важче дається, ніж звичайним діткам. Набагато важче. Це багато репетицій, це злагоджена командна робота. Тому що ви побачите, що вони повинні разом рухати руками одночасно. Батьки говорять, завдяки волонтерам не почуваються покинутими. А от з тими, кому виповнилося 18, справи куди гірші. За 30 років, щоб я сказала, щоб мене чимось держава підтримувала? Ні. Нам потрібно приміщення, щоб десь ці діти могли приходити, бо їм дуже потрібно спілкування. Вони хочуть спілкуватися між собою. Батьки мріють, щоб у Чернівцях з'явився центр тимчасового перебування хворих віком від 18 років. І вірять, після таких акцій на них нарешті звернуть увагу чиновники. Ірина Розова, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал «Інтер», Чернівці.
Фільм про українського конструктора космічних кораблів знімають на Житомирщині. Стрічка розповідатиме про життя інженера Сергія Корольова від дитинства до останніх днів. Працюють над нею у рамках проєкту «Невідоме про відоме». Більше знає Іванна Іліна. Українець, якого вважають батьком космонавтики, Сергій Корольов керував запуском першого у світі штучного супутника Землі та першим польотом людини у космос. Ці кадри нещодавно відзняли його земляки-житомиряни. Саме зараз вони працюють над кінострічкою «Незламний шлях до мрії». Це надзвичайно складне життя. Тому він у нас і називається «Незламний». А от «Шлях до мрії», але все його життя була мрія. Ми поєднуємо дві лінії. Одна лінія – оце ця складна, яку він проходить весь шлях свій, коли допити, і потім колима. І от він іде до своєї мрії отаким тяжким своїм шляхом. І друга лінія – це його дитинство. Найскладніше, зізнаються, було знайти героїв на роль самого зоряного конструктора. У нас в фільмі грає три Сергія Павловича Корольова – маленький, середній і дорослий Сергій Павлович. Дуже складно було підібрати, оскільки вся історична база, яка є про Сергія Павловича, вона в чорно-білому вигляді. Усі актори – житомиряни. Наймолодшому всього 8 років – це його перша роль. Я сам білий, а для фільму треба був чорний, то мене пофарбували в чорний. Я граю Сергія Павловича Корольова у його дитинстві. І там була одна така сценка, як я біг по полю, кричав, він летить, летить, як птах. А чому ти так кричав? Тому що я мій герой побачив перший раз літака. Частину картини знімали на локаціях Житомира, Бердичева та Ніжина. Тепер на черзі Одеса. Фільм планують презентувати вже наступного року. Спершу у Житомирському кінотеатрі, а згодом побачити стрічку можна буде на платформі YouTube. Іванна Іліна, Вадим Сфередоном, новини, телеканал Інтер. Ураган Умберто знеструмив третину Бермудських островів. Без світла лишилися майже 23 тисячі місцевих мешканців. Буревій досяг уже третьої категорії з-поміж п'яти. Максимальна його швидкість сягає 193 кілометрів за годину. На Бермуди торнадо приніс рясні зливи та штормовий вітер. Проте, за даними синоптиків, сильних руйнувань Умберто не завдасть. Потужний вибух прогримів на хімічному заводі поблизу Стамбула. Там спалахнула пожежа, а коли полум'я взялися гасити, одна із цистерн злетіла в повітря. Після цього пролунало ще кілька вибухів. Четверо людей постраждали. Мешканців довколишніх районів закликали позачиняти вікна й двері, адже в повітря могли потрапити шкідливі хімікати. Пожежу взяли під контроль, її причини з'ясовують. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо перепросив за свій давнішній макіяж. Ще 2001 року на одній із вечірок він вбрався в костюм Аладдіна, наклав на обличчя коричневий грим і надяг білий тюрбан. Скандальне фото цього тижня оприлюднило видання «Тайм». Знімок був зроблений на закритій вечірці під назвою «Арабська ніч» у канадській приватній школі, де на той момент викладав Трюдо. Кілька годин прогулянка лісом мало не коштувала життя австралійцеві Нілу Паркеру. Досвідчений мандрівник дійшов до водоспаду неподалік Брисбена, аж раптом земля обвалилась, і він полетів шкереберть із 6-метрової висоти в ущелину. Чоловік зламав руку та ногу, втратив мобільний, тож не мав іншого виходу, як повзти додому. Ногу він прибинтував до трекінгових палець, харчувався батончиками та шоколадками, які мав у наплічнику. За 2 дні Паркер подолав 3 кілометри, коли його помітили рятувальники і вертольотом доправили до лікарні. Найвищий у світі житловий будинок відкрили у Нью-Йорку. Споруда заввишки 472 метри. Звели хмарочос на Манхеттені, звідти відкриваються чудові краєвиди на Центральний парк і Всесвітній торговельний центр. Ціни на квартири в комплексі стартують від майже 7 мільйонів доларів. Найдорожчі апартаменти на 112-му поверсі. Їхня вартість – 63 мільйони. У будинку передбачені кілька басейнів, театр, спа-центр і банкетна зала. Нью-Йорк – одне із найкращих міст на планеті, тож воно надихає на великі справи. Якщо поглянути на архітектуру мегаполіса, відчуваєш потребу зробити свій внесок. Для нас велика честь залишити слід в історії і до того ж зробити життя нью-йоркців більш комфортним.
Революція в американських гардеробах. Замість купувати нові речі, люди дедалі частіше їх орендують. Це дешевше і екологічніше. До модного тренду долучаються відомі виробники, охоче здають свою продукцію на прокат. Чи замінить оренда одягу звичайний шопінг? Дивімося далі. Ліза Батіто не любить двічі вдягати одне й те ж. Чим щовечора дивувати Манхеттен, обирає ретельно. Це дизайнерська сукня, але не за дизайнерську ціну. Така покупка обійшлася б майже у $1500. За півтори сотні Лізі вдається запастися вбранням на весь сезон. Вона користується одразу трьома сервісами оренди одягу. Можна взяти собі все, що заманеться, і скільки завгодно. Головне – встигати носити. Я от щодня на роботу вдягаюся в новеньке. Вибирати є з чого. Не лише вечірні сукні, а й повсякденний одяг тепер здають на прокат. В американських містах за останні кілька років відкрилися десятки бутиків, де можна щотижня чи щомісяця обмінювати речі на нові. Усе, окрім взуття й білизни. За день ношену річ встигають почистити і знову виставляють на вітрину. Це допомагає заощаджувати час. Мені тепер не треба прати купу одягу чи здавати його в хімчистку. До речі, приємно знати, що гарненькі суконці встигне передіти ще хтось, і що вона не висітиме в шафі все життя. Ще одна перевага оренди одягу – турбота про довкілля. Модна індустрія – один з найбільших забруднювачів планети. Усе через споживацький культ і попит на одноразовий одяг. Утім, нині в тренді – екологічність. Протягом останніх кількох років вподобання споживачів змінилися. Вони не хочуть викидати одяг на смітник, бо це шкодить екології. Але й збирати в шафі речі, які більше не носитимуть, теж не бажають. Усупереч популярності онлайн-шопінгу, сервіси прокату з віртуального простору зараз виходять в реальний. Хоча багато хто купує речі в інтернеті, звичайні магазини, де можна роздивитися і приміряти ковтинку, сукню чи штани, популярніші. Особисто мені останній варіант теж більше до вподоби, тому що не треба чекати на доставку. США – законодавець моди на прокат. Але навіть в Америці орендоване вбрання поки що становить лише соту частину усього ринку одягу. Тим не менш, за минулий рік прибутки у цій сфері зросли на чверть. І нині фахівці застерігають – одяг на прокат невдовзі може взагалі витіснити традиційний шопінг. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Роботи із «Зоряних воєн» і череп тиранозавра з парку юрського періоду можна буде придбати на аукціоні в Лондоні. На торги виставлять костюми і декорації з відомих фільмів. Загалом понад 9 сотень лотів. Зокрема, вбрання Бетмена, Джокера та Гладіатора. Один із головних лотів – шолом штурмовика із «Зоряної саги». За нього планують вторгувати понад $200 000. Аукціон стартує 30 вересня. Усі виручені гроші віддадуть на благодійність. Ось такі сьогодні новини. Дивіться наступний випуск «Опівдні» з Олександром Васильченком. А я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.